Спартакіада, спартакіада. Ні, мені сказали, що завтра спартакіада. Завтра, завтра. На 4 часа. Ні, спартакіада на 4. День здоров'я на 4. На 5. Ну, і... До скольки він буде? До скольки він буде? Два тайма по 45, это то есть до 7. А мне что надо будет делать там? Ага, ну хорошо, давайте. Хорошо, хорошо. Хорошо. Хорошо, хорошо, давай. Ти йдеш завтра? Куди? Куди, Олі? На 5? А до скількох? Примерно 2 часа. Уйди. Уйди, Дякую.
Футбол. Якийсь футбол має бути завтра на 5. Ні, 8 часов і якась руханка. Ну, тебе там не звали, так? Де я, на Подолі? Так. Да. Оце вже здоров'я на цілий день. Підьо, Юра, підьо! Порухайся. Порухаюся, так. Я як зранку порухаюсь, то в обід сплю, так? Тримай, Альо! Пішли, пішли!
Що ти райся сьогодні? Скоріше за все, так. Щось цікавіше може случитися, чим вони відіграються, так? Раз на голі свісно. Начали в 0-0 ще якась боротьба була. Далі, далі, ніхто не затикає. Десь там ще один живе. Сірку, Юра, не треба сірку! Іди, Юра, іди туди, іди! Іди до Юри поговорити. Так, ну. Вот сейчас бы блинцы купили еще, уже было бы посмотрели. Ты вот понимаешь, иди туда в раздевалку. Ты еще в раздевалку. Давай.
Thank you.
Тень незаметный. Дальше ставь, Виталий. Нет, так не нашла. Йодом, так. Йодом? Да. Ну, щеточку так.
Не полностью. Прессика ноль играл в детстве? Значит, по печушке. Малював? Ну. Вот так само малюю. Не, серьезно? На пятку? Угу. Стояла. И носочек. Другий град ставить. Помогай, помогай, Юра, читай давай, не треба тобі. Бо я так повредил типа галік, знаєш, но галік я сплю вже заживаю. Ну, уже п'ятий день. Я думаю, Маша, п'ята забити. А на п'ятку наступаю больно. 5 дней прошло. Я сначала вообще наступать не мог. Вообще я только на носках делаю. Дня 3-4 только на носках. Сейчас последний день-то уже так чуть-чуть начинаю наступать. А кто с кем завтра играет футбол на футболке? Завтра? Не, все управление молоді, спорту між собою, там департаменти і всякі. Слушай, пішла якась інтересна гра. Під кінець. Тільки що не сказав? 26. Ще 20 хвилин. 20 хвилин може забити. Якщо ці заб'ють, то вже все. Я все вірю. Грай, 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 пар. Давай. Так, так. Посередині виходь. Вітаю, вітаю, вітаю. Звужуй, Валера, звужуй, звужуй. Ну, хорошо вийде. Алло. Алло, меняется. Да. Да. 2-1 эпицентр выиграл. Да. Да. ДБК играю. Не, не, не сезонил. Алло. Алло. Что там, закончилось? Все нормально? Да, нормально, еще 15 минут. Как там закончилось? Скиги-скиги?
Хто виграв? Хто виграв? Нічого себе, спасибо за... Давай. Хорошо, позвони. ДБК виграв у Кордіфа. 7-4. Лево є, лево хто! ДБК розійшовся. Перша победа в нього. Розпака, умничка! Один! Реально пацани не могли виграти. Дві нічі, а то пораження. Давай, просто намазати. Не сідай, малий. І нашов, да, не тільки. Попробуйся. Мене колись було. Як правило, в розтяженні, зв'язки потягнути, забітні п'яти, порядки. Нічого не допомагає? Будь-ка, я три на сьогодні. Валер, куди ти тікаєш? Валер, ви двоє тут будьте. У меня с пяткой были проблемы, я тоже люблю. Да, еще в том году были проблемы, полтора года назад. На футзале тоже забил пятку, и то же самое место забил, и ну, ходить мог, но просто больно, ощущаю, бежу, дискомфорт постоянно. Потом зажила, это опять. Середина, середина там! Алло? Так, я хотів уточнити по тому футболу, що там на 4 часа. Це до скільки ну, воно там буде, що там мені робити треба буде. Хорошо. Да, да. Я понял, не, ну я хотів спитати за цей, за то, що ввечері буде, до скількох там що, бо я хотів ще на 7 часов встигнути на футбол. А, хорошо. Добре. Добре. Хорошо. Я понял.
Тридцять п'ять. Ладно, потом договорим, да, я на футболе, да. В общем, то я себя отправлю. Да ты же. Должен был быть, но что-то не Олег, Андрея, Олег, поднимай сюда! Хорошо, правда? Что нужно Я стараюсь по 20 минут.
Валера, Валера, надвигайся теж! Мілисаю, двоє! Юра, чого ви сідаєте? Юра! Вище, вище! До цього! Все, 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 все! Давай, Валера, блин! Что там, собираетесь по вторнику? Да. На 4? Да, как всегда. Может, будем подъезжать? Подъезжай. Юра, не стучили уже, Юра, вот сюда вот ты. Посмотри, останься там. Ближче, трошки ближче сюди.
Давай, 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 давай